судья йде. Я навіть підспівую їм, я в тональність актором вийшов з цієї вистави. Так що старий лисий Дід Мороз з Луцька, якщо ви мене почуєте, побачите, так от не може прямо випаліть критику. Я ще не в собі. Я на таке вперше, на такому вперше, тобто це можна назвати театром звуків, мабуть. Бо буквально один раз включався лазер чи два рази, і було дуже так оригінально. Але мені здається, дуже зрозуміло була вистава, але не в конкретному значенні, а в плані якихось символічних натяків і таких речей. Хотілося плакати, кричати, сміятися одночасно. І я перший раз на такій виставі в повній темряві, і насправді просто купа емоцій. Тільки емоції, якісь такі переживання болю, переживання за себе, за близьких, за країну, за все, що коїться. І реально виступали сльози і дуже молодці, відпрацювали на всі 100%. Дуже дякую. Сильне дуже враження, особливо в цьому антуражі. Я не знаю, як вони ставлять цю виставу взагалі, але мені здається, вона просто створена для цього підвалу. Це настільки посилює. Так, моторошно, чесно кажучи, якісь такі маса асоціацій таких несподіваних. Я взагалі таку стилістику люблю. Це театр абсурду і, треба думати. Дуже багато таких речей, просто і на емоції дуже діє цей такий слух, на слух усе. Я спочатку, чесно кажучи, думала, що все ж таки бракує видовища. Треба бачити акторів, їхню міміку і жести, як театр. Це ж не радіо. Але потім переконалася, що вони якось змогли створити таку картину в уяві, візуальну абсолютно. І пісні, це все дуже гарно. Що стосується тексту самого, то там, ясна річ, можуть бути дискусії.